В рамках проєкту «Польська полиця в Україні» Виноградівська центральна публічна бібліотека номер 1 отримала книги польських авторів українською мовою. Польща – це перша з країн, яка почала допомагати Україні і прихистила багато наших людей, допомагає як матеріально, так і фінансово нашій країні. І започаткували такий проєкт, це пілотний проєкт «Польська полиця в Україні». Цей проєкт започаткувало Міністерство культури та національної спадщини Польщі спільно з Міністерством культури та інформаційної політики України. Реалізовує цей проєкт Інститут книги Польщі спільно з Українським інститутом книги. До комплекту з 20 нових книжкових видань увійшли твори класиків та сучасних письменників для дорослих, дитячі та підліткові видання, а також новинки книжкового ринку Польщі у перекладі українською мовою. Коли ми дізналися, що ми серед відібраних бібліотек, які отримають цю польську поличку, ми були надзвичайно щасливі. І ми, як хочемо ставати більш доступними, цікавими для різних категорій нашої бібліотеки. Бібліотекарі вже презентували польську полицю для виноградівських школярів. Кажуть, що кожен знайде для себе ту особливу книгу, що відкриє нові можливості та познайомить з новим цікавим світом. Тут ви можете побачити книги Генріха Сенкевича, який користується неймовірною популярністю у наших користувачів. Його люблять, його хочуть читати. І тут у нас представлені три книги «Потоп» в трьох томах, «Вогнем і мечем». І я думаю, що кожна книга знайде свого користувача, так як тут є різновікові книги, як для дітей, так і для дорослих. Пані Мар'яна каже, бібліотеку активно відвідують внутрішньо переміщені особи. Саме тут вони знайомляться та адаптуються в новому середовищі. Збільшилися запити саме з тим, коли почалася війна, коли до нас почали приходити внутрішньо переміщені особи і почали різні запити до нас надходити. Це і англійська література, і польська, і німецька просять у нас. І це дуже актуально для нашої бібліотеки отримати саме такий комплект книг для наших користувачів. Польська полиця в Україні – пілотний грантовий проєкт. Інститут книги в Польщі надає гранти українським видавцям для видання книжок польських авторів українською мовою.